В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». Вітаю вас. У студії працює Маргарита Сопільняк, і ми починаємо. До українців звернувся міністр оборони Олексій Резніков. Цитую. «Наші захисники і захисниці зупинили ворога на більшості напрямків. На деяких Збройні сили здійснили успішний контрнаступ. Залишається складною ситуація на півдні, де ворог в останні години обстрілював Запорізьку атомну електростанцію. Але бойовий дух людей у Козацькому краї такий, що окупанти приречені на поразку. Нездоланою фортецею стоїть Харків. Уся Україна з болем дивиться на російські обстріли. Але тепер уся Європа знає, що Харків не тільки інтелектуальний та промисловий центр, але й горде місто відважних громадян. Б'ються Сумщина та Чернігівщина. Вони рятують Київ від облоги. Поки управління країною та армією не порушене, у ворога жодних шансів. На сході та півдні скрізь український народ дає відсіч ворогу і наближає перемогу. Головне зараз – встояти. Уся Україна успішно перебудовується для життя в умовах оборони. Допомога надходить у промислових обсягах. Ця робота вже налагоджена. Ми захистимо нашу країну і залишимо її майбутнім поколінням квітучою, успішною, кращою, ніж була. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 березня орієнтовно склали. Особового складу – майже 9166 осіб, танків – 251 одиниця, бойових броньованих машин – 939 одиниць, артилерійських систем – 105, реактивних систем залпового вогню – 50, засобів протиповітряної оборони – 18 одиниць, літаків – 33, гелікоптерів – 37, автомобільної техніки – 404, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 3 одиниці. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається складною. Ось що повідомив мер Енергодара Дмитро Орлов у своєму телеграм. Ситуація продовжує залишатися складною, але пожежу на ЗАЕС дійсно ліквідовано. «Обстріли припинились», – написав він. Енергоблоки Запорізької атомної електростанції зберігають цілісність. Системи та елементи, важливі для безпеки станції, знаходяться в працездатному стані. Наявні пошкодження будови реакторного відділення енергоблоку номер 1, які не впливають на безпеку енергоблока. Змін радіаційного стану на поточний час не зафіксовано. Станом на 7 годину ранку радіаційний фон на території Запорізької області лишається без змін та не несе загрозу життю та здоров'ю населення. Оперативним персоналом контролюється стан енергоблоків та забезпечується їх експлуатація відповідно до вимог технологічних регламентів безпечної експлуатації. Вночі 4 березня російські окупанти обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Внаслідок цього на АЕС виникла пожежа. О 6:20 рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу на атомній електростанції на площі 2000 квадратних метрів. До парламентарів та народів світу звернувся голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Від імені Верховної Ради України звертаюся до парламентів, урядів, громадян Європи і світу. Росія поставила Європу і світ на межу ядерного Армагеддону. Російські окупаційні війська свідомо обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію. І це не випадковість, це цілеспрямований обстріл з метою викликати катастрофу загальносвітового масштабу. Український Чорнобиль 36 років тому став узагальненим поняттям світової екологічної та техногенної катастрофи. Так от, Запорізька атомна електростанція в рази потужніша та небезпечніша за Чорнобиль. Все це свідчить про те, що злочини Путіна досягли загальносвітового масштабу і загрожують існуванню Європи, а можливо і людства. Цей злочин наочно демонструє необхідність якомога найшвидшого впровадження безпілотної зони над Україною для того, щоб захистити не тільки Україну, але й Європу і світ в цілому. Зупиніть ядерного маньяка.
Вчора бійці під Баришівкою знищили 3 ворожі бронемашини піхоти. Ще 2 забрали собі. Російські солдати, які не загинули, тікали, перевдягнувшись в одяг цивільних та відібравши автомобілі у місцевих. Мінус 4 БМП, 2 танки і плюс собі у підрозділ 1 бронемашина піхоти. Ворог засів у селі. Ховає свою техніку у городах та серед будинків місцевих. Грабує магазини, біснується. Бо бачить свою броню, що стала металоломом, і знає, що його чекає така ж доля, повідомляють у бригаді. Про ситуацію на Дніпропетровщині станом на 4 березня на 9 годину ранку. Ніч була тривожною, кілька сирен. Зараз все спокійно. Енергетичні та газорозподільчі підприємства працюють у штатному режимі. Ситуація в області стабільна. Все буде Україна. Ситуація в Дніпропетровській області є спокійною, стабільною. Криміногенна ситуація на сьогоднішній день досить низька. Тому можемо сказати, що поліція справляється зі своїми обов'язками, громадяни свідомі, громадяни допомагають поліції, допомагають виявленню диверсійних груп. Фактично кожного дня у нас є затримані від 2 до 5 чоловік, які по незрозумілим причинам потрапили із незрозумілими задачами, знаходяться, вже Службу безпеки передаємо, вони вже з ними працюють. Хочу подякувати громадянам за те, що дотримуються комендантського часу. Це дійсно для нас полегшує роботу. Нам менше приходиться перевіряти автомобілів і громадян. Тому поліція менше змучується і більше має часу для роботи з контрдиверсійної роботи. Увага! У Дніпрі з 10 до 17 години буде тимчасово припинено водопостачання на житловому масиві Лівобережний 3. Це пов'язано із аварійними роботами. Водоканал зазначає, що намагається якнайшвидше усунути проблему. Мешканцям Дніпропетровщини нагадали основні правила, яких треба дотримуватися у військовий час. Представник регіонального управління сил тероборони «Схід» Андрій Шульга – розповів, що в нашій області наразі все спокійно. Однак не слід ігнорувати сигнали тривоги. Також важливо дотримуватися комендантської години та процедури проходження блокпостів. Засоби та системи протиповітряної оборони працюють, захищають наше небо над вами. Але не потрібно ігнорувати сигнали сповіщення, сигнали тривоги. Тому, будь ласка, як чуєте такі сигнали, також виконуйте всі необхідні міри. Спускайтесь, будь ласка, в бомбосховище або в підвали ваших домівок. І що саме головне, також в комендантську годину не бажано нікому виходити з дому. І зберігайте також правила і проходження наших блокпостів. Виключайте, будь ласка, якщо це темна пора дня, виключайте, будь ласка, світло, проїжджайте їх дуже повільно, під'їжджайте до них також, пред'являйте документи, спокійно спілкуйтесь з нашими колегами з Національної поліції, також підрозділів територіальної оборони. Вчора відбувся 2-й раунд переговорів між Україною та Росією. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк повідомив про результати 2-го раунду переговорів. Він розповів, що наразі потрібних Україні результатів немає. Є тільки рішення щодо організації гуманітарних коридорів. Для цього найближчим часом будуть організовані офіційні канали зв'язку та взаємодії. І буде сформовано відповідні логістичні процедури. Раунд переговорів між російською і українською стороною. К сожалению, к огромному сожалению, мы не получили тех результатов, на которые рассчитывали. И единственное, что я могу сказать, обсудили достаточно подробно гуманитарный аспект, потому что достаточно много городов сейчас находится в окружении. Там драматическая ситуация с продуктами питания, с медикаментами, с возможностью эвакуации. Поэтому я зачитаю официальное коммюнике, на которое вышли стороны. И, соответственно, мы договорились продолжить работу уже в 3-м раунде в максимально ближайшие сроки. Официально могу сказать следующее. Стороны достигли понимания о совместном обеспечении гуманитарных коридоров для эвакуации мирного гражданского населения, а также для доставки медикаментов и продуктов питания в места наиболее ожесточенных боев.
с возможностью, подчеркиваю, с возможностью временного прекращения огня на период, когда будет осуществляться эвакуация в секторах, где она проводится. То есть не везде, а только в тех местах, где будут находиться, собственно, сами гуманитарные коридоры, возможно будет прекращение огня на время проведения эвакуации. С этой целью в самое ближайшее время будут организованы специальные каналы связи и взаимодействия и будут сформированы соответствующие логистические процедуры. Підтримка найманих працівників, допомога бізнесу та вчасні виплати. Про економічну ситуацію в нашій державі прозвітував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Незважаючи на повномасштабну агресію з боку Росії, всі системи, що забезпечують життєдіяльність держави, працюють стабільно. Уряд також працює стабільно. Попри війну, уряд, Міністерство соціальної політики та Пенсійний фонд України нарахували українцям всі проіндексовані на 14% пенсії. Нараховано пенсії майже 13 мільйонам пенсіонерів. І кошти вже перераховані в банки. Виплати вже розпочались згідно з графіком, а окремим категоріям виплати здійснено навіть раніше. Також на виконання доручення президента уряд підготував програму допомоги для всіх українців, які втратили можливість працювати. Кожен найманий працівник, кожен ФОП, кожен наш громадянин України, якого війна, бойові дії забрали роботу або забрали можливість займатися малим або середнім бізнесом, отримає 6,5 тисяч гривень без жодних умов. Протягом березня місяця. Найближчим часом ми повідомимо, як ці кошти будуть отримувати українці. За рішенням уряду «Укрзалізниця» почала здійснювати закупівлю їжі, пального, ліків, електроенергії, інших важливих товарів і послуг для людей, для населення. Підприємство триматиме тісний контакт з військово-цивільними адміністраціями аби оперативно закривати нагальні потреби людей та держави. І головне, правда за нами, і ми ніколи не здамося. Тому вже зараз, за дорученням президента України, уряд починає працювати над створенням 4 фондів. Кошти цих фондів підуть на відновлення України. Перше – це фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. Ми відновимо все, що зруйнували російські окупанти. Кожен дім, кожну квартиру, кожну школу, кожен дитячий садок, кожну лікарню, кожен міст та дорогу. Друге – фонд відновлення та трансформації економіки. Ми будемо просити наших партнерів прийняти для нас так званий український план Маршалла. Нам потрібно не просто відновити економіку, ми будемо будувати нову європейську країну. Третє – фонд обслуговування та погашення боргу. Україна сьогодні, незважаючи на війну, виконує всі свої зобов'язання. 1 березня Міністерство фінансів здійснило купонну виплату в розмірі 292 мільйони доларів за єврооблігаціями. Але ми вважаємо, що світ має допомагати і підтримувати Україну, розуміючи, який тягар сьогодні лежить на нас. І четверте. Фонд підтримки постраждалого бізнесу. Всі ми бачимо, скільки підприємців, компаній допомагають сьогодні нашим військовим, лікарям, звичайним українцям. Всі об'єднались заради спільної мети – вигнати ворога з нашої землі. І ми розуміємо, що наша задача – допомогти бізнесу повернутися до нормальної роботи, нормального життя, нормального існування. Ми тут, ми на своїй землі. І ніхто не зможе відібрати в нас наше європейське майбутнє. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Проте телемарафон на D1 триває, тож не перемикайтесь. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю усім миру, слава Україні!